Питання в ефірі телеканалу ВІКА ЧАС точки зору і мій співрозмовник сьогодні. Депутат Черкаської міської ради від фракція партії вільних демократів Олександр Згіблов. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Поговоримо сьогодні про ситуацію в Черкасах загалом, тому що є про що насправді говорити в різних аспектах. Насамперед, запитання, яке ставлю всім на останніх ефірах, всім представникам депутатського корпусу з приводу останнього мерського вето. Щодо недовіри чиновнику архітектурного департаменту безпосередньо відстороненому нині керівнику Артуру Савіну, Уже раз висловлювали недовіру, заветували і ще раз висловили і знову вето. Як можете прокоментувати такий хід справ? Про Артура Савіна я прокоментую, але хочу зараз нашим телеглядачам сказати, що наше підприємство. Пора така радісна для мене новина. Сьогодні ми підписали контракт на постачання нового обладнання. І це нові місця, нові, нові технології, нові верстати. І вони до нового року будуть вже в Черкасах. Інвестиція понад 300 тисяч євро. А нові місця яка кількість? Шість осіб. Ми угу. готові прийняти. Шість осіб, молодих хлопців, готові їх навчити, щоб вони працювали на цих верстатах. Ну, а тепер про Артура Савіна на ваше питання. Так дійсно в міській раді сталася така непересічна подія, коли директора департамента, співробітники силових структур, Генеральної прокуратури СБУ взяли на повідомили, що взяли повідомили, на хабарі. Да, це так. так, бо прийшло повідомлення, що взяли на хабарі. Це чиновник вже кілька разів викликав до себе недовіру серед нас депутатів, і ми про це кілька разів про це говорили в усній формі. Я особисто і при зустрічах меру говорив. І депутати вже два рази висловлювали йому недовіру як до чиновника, тому що і в нас були факти, і ми про це і говорили, і писали, і люди в місті жалілися на поведінку. Цього чиновника. І так сталося, що ми ну, наші слова і наша інформація, наше звернення до мера він не почув. І, на жаль, наклав на це знову вето. Ви говорите, були у вас факти, ну, з приводу яких, в принципі, і ініціювали так депутати ось цю недовіру. Давайте ще раз озвучимо, про що нині йдеться. Йдеться про те, що в департаменті архітектури платили хабарі за ті чи інші рішення. Платили хабарі е, працівники, проєктанти, архітектори безпосередньо пану Савіну, е, платили підприємці за дозволи на розміщення малих архітектурних форм цих е, цих різних, ну і е, з різних об'єктів, з різних проєктних е, робіт. Цей чиновник вимагав там, від 30 до 50% різниці просто якби, по народному відкату. От, про це говорили всі, розумієте, і писали в деяких засобах масової інформації. Ну і так сталося, що його взяли на цьому хабарі працівники силових структур. Я вас почула, але все ж таки більше мене цікавить позиція ваша чи, можливо, вашої політичної сили з приводу вже другого вето щодо одного і того ж питання? Так, наша, ми дуже здивувалися цій ситуації, тому що вже і прокуратура, і СБУ кажуть, що в нас в місті в департаменті освіти працює хабарник, а його мер захищає. Не освіти. Ой, освіта. Вибачте, шановні. Архітектури. В департаменті архітектури, ще раз кажу, департамент архітектури, директор департаменту Артур Савін, виявився хабарником. Ми б на це звертали увагу мера, і він його другий раз захищає, наклав вето. І ми вже відкрито про це кажемо меру, що, мабуть, він став самим головним, в цій корупційній схемі, тому що захищати треба, захищати своїх треба. І ви вже відкрито звинувачуємо нашого мера в його корупційних діях. Я вас почула, але все ж таки Це що доки... стосується особисто мене і нашої політичної сили. Бо угу. все ж таки, доки суд поки що не поставив крапку, назвемо це людина із підозрою, так. тому що хабарником так. назвати його поки так. що не можемо. Так. Давайте продовжимо. Друге вето наклали, і міський голова прокоментував це, ну, апелював до того, що буцім то за проектом рішення депутатським мали б заслухати Артура Савіна, а його не було, тому що він був вже відсторонений на той момент. І поза тим ще була проблема в тому, що звільнити його, так як просили депутати. Не можна, тому що він відсторонений судом, ну і відповідним розпорядженням міського голови. Як до такого ставитись, як прокоментуєте? Насправді є багато способів звільнити людину з роботи. Є ціле, ціле законодавство це вказує, але тут в іншому питання чи хотів це зробити мер, розумієте? Він і в перший раз, коли ми висловили недовіру на вето, тоді були всі підстави звільнити Артура Савіна. Він і в той раз не звільнив перед затриманням директора департаменту і зараз не звільнив. Це просто, ну знаєте, людина шукає якийсь спосіб, вже політичний спосіб виправдовувати свої дії. Насправді, Артур Савін повинен бути звільнений, тому що в міській раді і в департаментах працюють порядні люди. А так зараз на всіх працівників падає тінь цього корупціонера. Я вас почула. Давайте перейдемо трошки до іншої теми. Цього тижня відбулася позачергове планарне чергове, перепрошую планарне засідання. Було досить спокійним на дивовижу за останні місяці. Я такого не пригадаю. Все ж таки, давайте про нього поговоримо, які рішення, можливо, цікаві і важливі для містян, були ухвалені. Всі рішення, які були прийняті, вони були дуже важливі для містян. Це була земельна сесія, і більше половини там більше 150 питань, це були питання. Приватних домогосподарств, на яких проживають люди, це узаконення тої земельної ділянки, в вони на якій проживають. З цією ситуацією, яка сталася в місті, політична криза, така і непроведення міською, міським головою земельних сесій, у нас накопичилось більше 850 питань. То е, я так думаю, що треба проводити їх по два рази в тиждень, щоб ми хоча б до Нового року закінчили ці всі питання. От для того, щоб люди отримали свої, е, свою землю. Також е, кілька цікавих було питань, ми створили і передали комунальному підприємству е, стадіону. передали... Дві земельних ділянки, на які колись були стадіони. І для, для того футбольні стадіони. Це перш за все стадіон Динамо на набережній і на вулиці Олени Теліги. Там колись були давно стадіони, і м -м -м, всі старші жителі м -м, гарно пам'ятають, які там були площадки. З часом, з часом там все захаращилось, і зараз є загроза, що ці земельні ділянки заберуть і збудують чергові багатоповерхівки. І вчора депутати прийняли рішення, і тепер на на цьому місці будуть тільки стадіони. Ми їх приведемо до відповідного вигляду, і наші містяни будуть займатися спортом. І це ще будуть дві додаткові спортивні площадки. Що це мене дуже радує? Ви знаєте, що наша партія завжди виступала за розвиток спорту в місті, і на радість нашу вчора депутати підтримали це. Я вас почула, але нагадаю глядачам в ефірі телеканалу Віка триває час. З точки зору місьпіврозмовник сьогодні. Депутат черкаської міської ради від фракції партії «Вільних демократів Олександр Згіблов. Говоримо про справи черкаські, політичні і комунальні. Пане Олександре, давайте продовжимо ще минулого тижня. Народні депутати в першому читанні ухвалили бюджет. Наш національний як ідуть справи із бюджетом нашим міським. Чи готується ваша фракція до е, ухвалення бюджету? Які пропозиції вже накидуєте для себе? Ми навіть вже подали кілька пропозицій, як завжди. Ми виступаємо за кілька таких направлень в розвитку нашого місця. Давайте по сферах окремо по поговоримо. У сфері ЖКХ це перш за все всі енергоефективні заходи, які стосуються бюджетної сфери, школи, садочки, дитячі. Дитячі школи ну, спеціалізовані позашкільні позашкільні, певні, позашкільні заклади? заклади, так лікарні, поліклініки всі вони повинні бути приведені до вже європейських, а в деяких випадках навіть вищих вимог по енергоефективності, тобто потепло, тобто по енерговикористанню. Ну, наприклад, таким, такою роботою є, наприклад, друга поліклініка. Ми почали утеплювати, наприклад, та ж сама та школа. от це утеплення, заміна вікон, установка індивідуальних теплових пунктів, заміна освітлення на більш енергоефективне. Все зробити для того, щоб і нашим жителям, перш за все, дітям було в цих закладах тепло і. Затишно, і також знизити використання дорогезних енергоресурсів для обігріву і для освітлення. Чи підраховували, скільки шкіл садочків лишається в Черкасах неутепленими? Зокрема, такі в будь-якому випадку завжди лишаються на тих округах, які без депутатів? Зрозуміло. Дивились ми за цим, ну я скажем так. Точну кількість нерахувати. Точну кількість так? не рахували, але більше 25 шкіл треба навести в них порядок. Тому що є є такі школи, які можна сказати, на, на сьогоднішній день не потребують утеплення, тому що вони зроблені з інших матеріалів. Зовсім інша, наприклад, в них там теплопередача в, в стінах. Але для того, щоб виконувати вимоги європейські і вищі, щоб більше економити, то треба то треба всі садочки, всі школи привести до такого стану. Роботи дійсно дуже багато, і це ми мусимо закінчити за майбутніх два роки. Давайте від цієї сфери йдемо в іншу, про що ще поговоримо? Інше, інше питання це питання безпеки. От, ми запропонуємо на всеміському такому нашому нараді серед депутатських груп, щоб інтенсивно в місті почати запроваджувати систему безпечне місто, що сюди входить. Сюди входить управління нашим транспортом, оснащення наших вулиць, провулків, шкіл, садочків камерами, камерами спеціалізованими. Також оснащення спеціалізованими камер камерами тих місць, де дуже є багато людей. І на дорогах це спеціальні камери, які можуть ідентифікувати обличчя, ідентифікувати номер номерні автомобіля. Знаки, так? так, номерні знаки. Це вже такі дуже продвинуті і ну такі сучасні методи. Обезпечення, обезпечення нашого міста, нашого міста. Так, так, також сюди буде підключена система управління транспортом. Сюди ми плануємо запропонувати підключити управління світлофором. Якщо немає транспорту, то для чого той світлофор працює, щоб транспорт швидше роз'їжджався або десь створилася пробка вчасно, вчасно зробити маніпуляції для того, щоб ну, транспорт роз'їхався швидше не. Загаз було щоб менше загазованості в нашому місті. От це така загальна система. Вона працює вже в кількох містах України, і ми хочемо почати втілювати це в нас в, в нашому місті. В нашому місті. Так, так. Про які ще будете сфери, за які сфери будете ратувати? Ви завжди активні дуже в спорті? Хіба так, обійдете? Звичайно, ні. І особливо, звичайно, з особливо, звичайно, увагу. Ми приділимо нашим школам. І осередкам, де збирається молодь, спортив, розвитку спорту. В цьому році біля 10 футбольних полів уже є. До кінця року мінімум 6 шкіл буде обладнано сучасним спортивним обладнанням. Це, це вуличні тренажери із, Це із фондів і завдяки народним депутатам Олегу Петренку і Владиславу Голубу. От буде встановлено в нашому місті. і також ми далі будемо продовжувати розвивати ці всі моменти. Нам треба закінчити ремонт в 34-й школі спортзалу, закінчити ремонт спортзалу в 5-й школі, відновити все спортивне обладнання для того, щоб наші діти ну, займалися на найкращому обладнанню в найкращих умовах. І навіть якщо йде мова про утеплення школи, то я починав би завжди з не з утеплення фасаду, цієї гарної частини, а з утеплення спортзалів. Я вас почула і ще хочу зупинитися на одній темі, яка минулого тижня, і в принципі цього продовжилася, сколихнула трохи містян. З приводу тендеру на прибирання зелених зон на утримання доріг була зазначена були чотири лоти прописані. Була зазначена така досить значна сума. Назвамо її так. Під час понарного засідання секретар міськради Радуцький зауважив, що сума завищена на його думку, і попросив про перевірку. Напередодні кілька тендерів все ж таки скасували. На вашу думку, чи потрібно було все ж таки продовжити ну і отримати переможця і прибрати зелені зони, отримати дороги на по 3 мільйони на кожне ще цього року, і вже по 37,22 відповідно наступного. Чи все ж таки з сумами було щось не так? Дійсно, ви знаєте, у нас вже сьогодні 1 грудня, от, а ми до кінця грудня повинні були освоїти вище названі ті суми, розумієте? На прибирання зелених зон і на прибирання снігу. На сьогоднішній день йде дощ. Хтось із нас бачив прибирання вулиць Зелених зон? де ті зелені зони на сьогоднішній сніжні? Ще бачили укладання асфальту. Ви Це абсолютно, на мою думку, це абсолютно гроші, які. Готувалися вивести в якийсь корупційний спосіб із бюджету міста і розділити серед тих чиновників, які сидять в міськраді, ними керує наш міський голова. Ми це призупинили. Чому я так стверджую, що саме міський голова? Тому що в тої групи депутатів, які підтримують міську голову, виявилась така якась ну трохи навіть агресія в сторону тих депутатів, які ці 36 мільйонів. Ну, заблокували їх розпорошування. Тому що, по-перше, ми чомусь звикли, що все за нам, за нами хтось повинен щось робити. Є якась сила, яка повинна щось там ремонтувати. Повинна ремонтувати хтось під'їзди, а не ті люди, які там живуть, як зараз, або там ремонтувати ті ліфти. Хтось повинен ремонтувати, а не ті люди, які ним користуються. От. Там, вкручувати лампочки в під'їздах, хтось повинен вкручувати, а не ті люди, які там живуть. Так само і тут Те стосується сміття. Якщо стосується самої території і тих і тих зелених зон, то я маю величезний досвід прибирання кругом нашого заводу, яким я керую. Це по периметру там два рази по 150 метрів, і всі зелені зони в нас прибирають там три зим, зимою чотири особи. І прекрасно вмію рахувати, скільки це обходиться нашому скільки? підприємству. Ви знаєте, ці гроші, які кажете, я б їх. Готовий в сім раз менше за, за цім ці, раз менше цю суму, і я готовий прибирати в місті. Uh -huh. І повірте мені, е, що ну мабуть би ще й отримав би прибуток з цього. Це ми говоримо ще про цьогорічні, а на наступний рік. Чому вважаєте, що там сума завищена? Оці 30, майже 7 мільйонів. Ну і двадцять на утрима Черкаси знаходяться в такому місці, що ніхто не знає, буде сніг чи не буде. Як можна планувати 36 мільйонів на прибирання снігу? як, як, як хто не знає, як ніхто не знає, чи буде сніг? На мою думку, ці гроші повинні бути в резерві. І в випадку, випадку якихось таких ситуацій, якогось колапсу снігового, який був там 5-7 років назад, коли дуже багато снігу. Ніяка тоді техніка І роки сніговим, коли так величезна кількість, треба залучати всіх, розумієте? Всі підприємства, містяни, які зможуть допомогти місту, розгорнути, прибрати цей сніг, адже тримати величезну кількість. Або планувати витратити ці кошти це неправильно, або тримати величезну кількість техніки. Ми не десь якийсь там Оренбург чи далека північ, що там постійно є сніг. От його постійно треба прибирати. У нас одну зиму є сніг, а другу, а іншу зиму немає снігу. І, і треба витрачати постійно цю, е, цю м, суму. Я бачу вихід е, от в чому. Що департаменти, які опікуються порядком, е, ми пропонуємо це. І кілька разів говорив всім керівникам, і меру про це говорив, що е, в нас є комунальне підприємство Чилуаш. Вон ми закупили в цьому році, потратили більше 20 мільйонів гривень. І закупили туди масу дуже гарної продуктивної техніки: трактори разом із щітками, з відвалами, з прищепами. Там біля 9 штук. Це величезна сила. Крім цього, закупили там піскувачі, які розсипають пісок разом з сіллю. Піскові ну, піскову соліна... суміш. Да, суміш разом з сіллю. Все це є от і чилуаж. В нормальному режимі, такому, такому якому знаходиться зараз, зараз місто, може прибирати практично все наше місто. Крім цього, працюють дуже активно наші суби, і ми для субів теж купили комунальну техніку, такі самі трактори з відвалами. Крім цього, всіх комунальних підприємств є така техніка, це водоканал, це е, дирекція парків, є така техніка. І в разі якоїсь такої, е, знаєте, ну, колапсової, колапсової ситуації. ситуації Є чим прибирати також. Ми пропонували заключати договори наперед з підприємцями і з підприємствами, які можуть виїхати на для того, щоб допомогти місту. Наприклад, у нас на підприємстві є той трактор Білорусь. Я його, правда перейменував в українця. От. І він успішно прибирає не тільки завод, а всю територію кругом заводу. І ще я його залучаю до прибирання вулиці, перевулок, саме на окрузі, де я є депутатом, і ще наших п'ять депутатів міської ради, нашої фракції. Цей трактор працює і вистачає часу, і все, все вдається нам. От так що зовсім не ті кошти і не ті затрати треба на те, щоб прибрати наше місце. Це насправді так. Провокувати неприбирання наша влада вміє, ну, наприклад, не прибирати сміття, не прибрати сніг для того, щоб люди якби підняли ну, висказали своє недовольство і щоб була основа потратити туди кошти. Просто треба прибирати кожен день і нічого в місті не станеться. Угу. Я вашу позицію почула, але на жаль, уже немає навіть часу на свою відповідь. Час ефірний вичерпаний. Дякую вам за щиру бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі. До зустрічі.